Ось так була запакована посилочка з сковорідкою від розетки. Досить тяжка. Збираємо далі. Вже без плівки вигляд. Ось елементи зовнішньої частини кришки. Пізніше підтягнемо. Так, в цілому ось оце дно. Так, не дно. Сама сковорідка не є тяжка, алюмінієва видно, один гвинт, який закручує ручку до основи, таке покриття антиприставальне. Ну і ось. Міряємо масу сковорідки. Без кришки. З кришкою. Поміряємо інші сковорідки подібні. Теж алюмінієва. І ще одна. Фактично ця сковорідка сама нова, вона є найлегша з усіх. Дякуємо за увагу. Надіюся, що вас зацікавить такого типу сковорідка. Ми ще не використовували її в експлуатації. Далі будемо бачити. На цьому все.